Перші картки городянина Дніпра вже на руках, поки вони мають лише одну функцію – гарантують безкоштовний проїзд пільговиків в електротранспорті. У мерії обіцяють, потім картка міститиме особисті дані, медичну історію, нею можна буде оплатити комуналку і залишити електронний цифровий підпис. Сьогодні пластикову картку отримало 5 людей – це родичі загиблих бійців. На черзі ще 200 тисяч пільговиків. Картку містянина тепер має і 10-річна Софія. Її мама розповідає, раніше не всі контролери вважали їх пільговою категорією і просто висаджували. Ми не часто пользувалися до цього. І дело в тому, що коли показували, у нас виникали і що це таке, і хто це. Ну, в общем, було неудобно. Ну, надеемся, с этим будет удобнее, не будут никаких нас шоу высаживать.